ЗОШ, націоналізм і козацтво. У Дніпрі відбувся фестиваль націоналістів. Напередодні у соціальних мережах спостерігалось наростання суспільної тривоги з цього приводу. Причина – недавній конфлікт національної дружини із поліцією у місті Кременчук. Багато мешканців Дніпра висловили думку про незаконну діяльність дружинників. То як пройшов Нацфест на Дніпропетровщині та чи обійшлося без ексцесів, бачила Юлія Бублик. Гуляння дружинників у Дніпрі тривали цілий день. Обійшлося без бійок та викликів поліції. Це вже другий фестиваль. Перший був у Харкові, зараз в Дніпрі, на наступному тижні буде в Запоріжжі, потім Київ, Львів. Ми об'їдемо всю Україну. У кожному місті своя програма, залежно від специфіки регіону. На Дніпропетровщині, як у прифронтовій області, перевагу надали військовій тематиці. Представили такі композиції, як музей АТО, де люди можуть подивитися виставку оружия і в той же час вступити в полк АЗОВ, бажаючи добровольців. Також буде виставка козацького оружия, виставка медицини, буде також проведено соревнування по армрестлингу для всіх бажаючих. Представлен тату-мастер, який буде бити безплатні татуїровки. Зброю ближнього бою для фестивалю надав приватний колекціонер. Ножі, шаблі та обладунки на зразок історичних він замовляє у сучасних майстрів. Ти отак береш, раз і достав, тому що ти носиш шаблю отак. Шашка носиться як самурайський меч, отак. Ти її достаєш, зразу наносиш удар. Зразу наносиш удар. І крім того, перекидувати з руки в руку. І одне задоволення. Владислав презентує не лише козацьку зброю 16-го століття. В його арсеналі – кроманьонські списи, сокири вікінгів та ножі 19-20-го віків. Якщо ми беремо ніж Бебу, то він на озброєнні зараз навіть знаходиться різних нехороших людей, скажу так, да, які сповідують, не європейські цінності, да? Тобто ісламського світу, скажімо своїми словами. Національну дружину чоловік асоціює з вільним козацтвом. Вважає, навіть у сучасному світі кожен чоловік має носити із собою ножа. Дуже зручно, ми вішали прапор і нам треба було скотч якось порізати. Так? І дуже добре, що в мене був невеличкий такий ніж. Ви його завжди з собою носите? Не завжди, звичайно, але так от. Беру, от треба ж було скотч якось сьогодні порізати, правда? Поняття націоналізму всі учасники фестивалю, наче за шаблоном, пояснюють лише одним реченням – це любов до країни. Хочемо максимально пробудити в людях патріотизм, націоналізм, щоб вони стали більше любити свою країну. Я вважаю, що націоналізм, він більш сильний, ніж просто патріотизм. Він виступає як на більш політичному рівні. Цінності – любов до своєї родини, любов, прежде всего, к своей стране, к своему народу. Реагуем на суспільні язви, які являються бичом нашого суспільства, там наркоманія, алкоголізм, деграданство нашої молоді. Навіть сама назва «дружинники», так? Вона ж ще з княжих, з тих часів. Ну і ми тут можемо зброю дружинника, от, будь ласка, чим не зброя дружинника, так? Я хочу, чтобы моя страна становилась лучше. Я поддерживаю их политические взгляды. Просто не хочется быть как все. То есть то, что навязывает, неинтересно. Хочется иметь свое мнение. Это славянский кулончик. Языческий. Это состоит из кельтских рисунков. То есть относится к Велесу. Бог Велес. Язычество. Юлія Бублик, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.